Доброго дня, ваше блаженство. І доброго дня, вітаю вас. Вітаю вас теж з святом. Гарно у нас привід з вами зустрітися сьогодні. А я хотіла би почати з актуальної ситуації, хоча насправді багато цікавих питань, мабуть, які не стосуються актуального перебігу подій, які відбуваються зараз. Але все ж таки, ми вже вийдемо до друку після 20-го числа, на яке, як відомо, почесний патріарх Філарет збирає собор, який з метою невизнання надання Томосу України. А тому перше питання, які канонічні наслідки можуть бути для цієї події, зокрема для її учасників, того ж почесного патріарха Філарета? Загалом ми чули інформацію про те, що почесний патріарх Філарет збирає так званий собор Київського патріархату, але це не буде справжнім собором Київського патріархату. Чому? Бо почесний патріарх не має зараз відповідних прав щодо скликання помісного собору. Згідно нового статуту, який був прийнятий 15 грудня на об'єднавчому соборі Святій Софії Київській, передбачає, що собор скликає предстоятель разом з синодом. Але і може і предстоятель самостійно також скликати чи то архірейський, чи помісний собор. І навіть якщо згідно статуту, який втратив свою чинність, статуту Київського патріархату, який діяв до 15 грудня, там також чітко передбачено, що собор має право скликати патріарх разом із священним синодом. Тому синоду, як такого Київського патріархату, немає, окрім двох членів. Це почесного патріарха Філарета, а також митрополита Білгородського Іосафа. Тому, якщо це зібрання 20 червня відбудеться, воно не буде справжнім, воно не буде легітимним і визнаним. І тому, якщо говорити про певні канонічні наслідки цього зібрання, то ті, які візьмуть участь в цьому так званому помісному соборі Київського патріархату, автоматично себе покарають тим, що вони відійдуть від визнаної помісної Української православної церкви і будуть поза межами цієї визнаної церкви, яка отримала Томос про визнання свого автокефального статусу з боку Вселенського патріарха і священного синоду Константинопольського патріархату. Чи зрозуміло вже сьогодні, яку підтримку всередині церкви або поза неї, наприклад, політично, може мати цей навіть нелегальний, нелегітимний собор? Як ми бачимо, зараз до проведення цього нелегітимного собору як такої підтримки практично немає. Я опираюся на підтримку єпископату, духовенства і віруючого українського народу. І неодноразово я намагався довести це почесному патріарху Філарету, що він глибоко помиляється. Чому глибоко? Я сказав про те, що я одноосібно не можу прийняти відповідне рішення щодо відновлення Київського патріархату, щодо статуту Київського патріархату і священного синоду Київського патріархату. І я йому говорив про те, що це не в моїх силах зробити. А потім почесний патріарх говорив про те, що хтось стоїть за мною. Я маю на увазі, що за мною стоїть єпископат, практично весь єпископат, все духовенство і весь віруючий народ. І до цього часу ми всі архієреї намагалися йому довести загальну думку церкви. Бо він зараз опирається суто на власну думку. На думку, що потрібно відновити Київський патріархат і все, що витікає із цього. І тому всі, хто намагався це зробити, до цього часу, на жаль, він не чує, а опирається суто на власне бачення майбутнього розвитку Української православної церкви. Але абсолютна більшість, тобто вся церква зараз зберігає внутрішню єдність і має чітке бачення майбутнього свого розвитку і визнання з боку інших помісних православних церков. А чим погрожує можливий навіть такий, я не скажу, що це розкол, навіть така неприємна подія для новоствореної церкви? Як ви оцінюєте наслідки цього? Репутаційні, на що вони впливають? Наприклад, чи впливають вони на доєднання нових парафій до ПЦУ? Звичайно, прикро чути від особи почесного патріарха Філарета такі речі, які нас роз'єднують і не додають нам жодного авторитету. Ми очікували, що почесний патріарх Філарет після об'єднання буде використовувати свої знання,
свій досвід, свій розум для розбудови вже єдиної помісної Української православної церкви. Але, на жаль, ми зараз бачимо протилежне. Ми бачимо, що його хибні погляди роз'єднують, розділяють. Але те, що може відбутися, це важко назвати розколом. Це можна назвати певним від'єднанням, бо та невеличка частка, яка підтримує це від'єднання, вона відійде, і в майбутньому ми будемо все робити для того, щоб всі православні в Україні об'єдналися навколо вже єдиної помісної православної церкви. І це від'єднання з боку почесного патріарха Філарета і тих, які підтримують його в цьому, не зробить настільки багато шкоди, але я вірю, що в майбутньому і ті парафії, які поки що визначаються з боку Московського патріархату, вони будуть приєднуватися до нашої визнаної єдиної православної церкви. Відомо, що можливості до об'єднання та створення Української автокефальної церкви, вони існували і раніше. Наприклад, називають і 2000 год, і 2008 рік. Це, мабуть, вже ті роки, коли ви могли слідкувати за перебігом подій всередині церкви. На ваш погляд, чому це не сталося тоді? Звичайно, що процес єднання православних в Україні тривалий, починаючи ще з 92-го року. Коли на соборі в Лаврі було проголошено про те, що ця українська церква прагне мати автокефальний статус. І зараз ми чуємо навіть заяви патріарха Філарета про те, що це подібно до 92-го року. Але це зовсім інші історичні обставини. Чому інші історичні обставини? Бо тоді почесний патріарх Філарет залишився вірним постановам помісного собору, який проголосив курс на автокефалію. Але Москва почала протидіяти, і відповідно він залишився практично один, вірний тим постановам, які були проголошені на цьому помісному соборі в 92-му році. Зараз зовсім інший час. Але протягом останніх трьох десятиліть, звичайно, що були намагання і до 2000 року, і в 2000 році. Навіть був підписаний симфонітікон на фанарі в присутності представників Вселенського патріарха між Українською православною церквою, Київським патріархатом і Українською автокефальною православною церквою. І тоді були прописана чітка карта майбутнього об'єднання, але цього, на жаль, не сталося. І таким яскравим ще моментом був 2008 рік за президентства Віктора Андрійовича Ющенка. Тоді навіть приїжджав до України Вселенський патріарх Варфоломій, і також було багато що погоджено, але ті умови, які були в той час проголошені, нас не задовільняли. Ми не хотіли бути митрополією в складі Константинопольського патріархату. Ми прагнули тільки автокефалії, повністю бути незалежною визнаною помісною православною церквою. Тому ті умови, які пропонувались у 2008 році, були не прийняті, і через 10 років, рівно через 10 років, ми знову відновили цей переговорний процес вже завдяки іншому президенту Петру Олексійовичу Порошенку, який також доклав дуже багато зусиль для того, щоб це відбулося. Він став певною мірою комунікатором між нашими церквами і Вселенським патріархом Варфоломієм. І завдяки його старанням ми зуміли сісти за стіл переговорів. Ми зробили вже чергові звернення до його святості патріарха Варфоломія, і він відгукнувся на них. І 11 жовтня були прийняті дуже важливі рішення, які чітко засвідчили, що все, що звершувалося до цього часу, є дійсним і в Київському патріархаті, і в Українській автокефальній православній церкві. А ті заборони і покарання, які були з боку Московського патріархату, визнані недійсними. І далі ми готувалися до об'єднавчого собору, і так склалося, що 15 грудня все ж таки ми зуміли зібратися і провести об'єднавчий собор, який об'єднав три гілки українського православ'я, єдину помісну православну церкву. І 6 січня з рук Вселенського патріарха Господь сподобав мене отримати цей довгоочікуваний історичний документ, який носить назву Томосу, і в якому чітко прописано і записано, що ми навіки утверджуємо
автокефалії Української помісної православної церкви. Ваше блаженство, а що змінилося за ці 10 років, що дозволило Україні все ж таки отримати саме статус автокефалії? Це ті досягнення суспільства, це якісь зміна світогляду? Що саме переконало? Ну, протягом останніх 10 років відбулося дуже багато. Це також і війна, яка в Україні точиться до цього часу, російсько-українська війна, також сприяла тому, що українська церква стала незалежною. Чому? Бо багато українців зрозуміли, яка в Україні українська церква є справжньою українською церквою, а не за назвою українською, а по суті російською православною церквою. Також у 2008-му це ще не було настільки очевидно, і суспільство було не готове. Я вас вірно розумію? Так, звичайно, що в 2008 році зовсім інша була статистика підтримки Української православної церкви Київського патріархату і так званої Української православної церкви Московського патріархату. Після війни ці показники змінилися кардинально, тобто після цієї неоголошеної війни Українська православна церква отримала двічі, а то й тричі більше підтримки з боку українського народу. Але також і на міжнародній арені відбулися певні цікаві події. Це Всеправославний собор, який відбувся на Криті, де Російська православна церква із декількома інших помісних православних церков не взяла в цьому участь. Бо якщо ми згадаємо 2008 рік, то велися переговори між його всесвятістю патріархом Варфоломієм і тоді нині покійним патріархом Олексієм в Лаврі, де вони чітко домовилися про те, що Російська православна церква візьме участь у Всеправославному соборі. Але Москва не виконала, не дотрималась цієї обіцянки, і напередодні проведення Всеправославного собору в 2016 році на Криті відмовилась брати участь. І спокусила також і своїх сателітів, це ще три інші помісні православні церкви, які не взяли участь у Всеправославному соборі на Криті, де мало також розглядатися питання і про надання автокефалії іншим новоутвореним православним церквам. І тому це розв'язало певною мірою руки Вселенському патріарху Варфоломію, і він, як і це прописано, мав право надавати одноосібно автокефалію іншим помісним православним церквам. І тому патріарх Варфоломій скористався цим правом і надав Томос про визнання автокефалії Української православної церкви. А у 2013 році я вже мала бесіду з почесним патріархом Філартом, і тоді його спитала про можливість того, що з'явиться Українська автокефальна церква, і про те, хто може її очолити. Тоді він мені сказав фразу: або я очолю цю церкву, або її не буде. А я цю фразу дуже добре запам'ятала. І в мене... Це 13-й рік? 14. А, 2014. Так, і в мене до вас питання, наскільки взагалі з точки зору церкви така суб'єктна позиція, коли людина всередині церкви каже від «я», вона взагалі прийнятна? Тому що я знаю, що є різні церкви, різні можливості виразу такого такої суб'єктної позиції. Наскільки це взагалі в нормах церкви? Ну, загалом, Святійший Патріарх Філарет відіграв важливу роль в розбудові Української православної церкви Київського патріархату. Це незаперечний факт. Але, залишившись практично одним, він залишився один, тільки поруч тоді був з ним митрополит Яків, чи єпископ Яків в той час. І в почесного патріарха Філарета, напевно, що відклалося всередині таке бачення, що ось саме на його основі будувалась церква. Тобто він певною мірою себе уособлює церквою. Тобто, що Київський патріархат – це є патріарх Філарет. Але після об'єднання ми говоримо і будемо говорити про його заслуги, про його великі заслуги. Але об'єдналися не тільки Київський патріархат, об'єдналися і Автокефальна православна церква і частково архієреї з боку Московського патріархату. Тому всі ми разом створили єдину помісну православну церкву. І зараз недоречно говорити, що це
тільки заслуга однієї особи. Бо протягом цих 25 років трудилися всі архієреї, які є вихованцями почесного патріарха Філарета. Тобто, звичайно, що він став основою, він став тим краєугольним каменем, але і інші також робили багато задля того, щоб ця церква відбулася. Наприклад, на місцях кожен архієрей, чи то в Львові, чи в Чернівцях, чи в Франківську, чи в Донецьку, по всій Україні, всі працювали на розбудову Української православної церкви Київського патріархату. Тому говорити, що це заслуга тільки однієї особи, це неправильно. Тобто ми зробили все задля того, щоб почесний патріарх Філарет себе почував і матеріально, і фізично, і духовно комфортно вже в новій об'єднаній церкві. Але, на жаль, для нього цього виявилось замало, і він вирішив зараз зробити все, щоб відновити, хоча відновити неможливо вже стару структуру, бо структура Київського патріархату лягла в основу єдиної помісної православної церкви. Зараз можна тільки створити нову структуру старою назвою, але і стара назва також належить вже новій структурі помісній православній церкві України. Те, що надбання Томоса сталося, також ви про це вже говорили, завдяки великій допомозі Петра Олексійовича Порошенка, попереднього президента України. І зараз він цілком закономірно це надбання і досягнення, він робить це частиною свого політичного капіталу. Ми знаємо, що зараз відбуваються парламентські вибори будуть відбуватися, і ми принаймні бачимо, що це вже є частиною цього політичного капіталу, з яким він йде у парламент тепер. На ваш погляд, наскільки ось такі речі, а саме взаємопов'язання цього релігійного життя і світського життя, політичного життя, вони несуть ризики для церкви? Тому що, наприклад, ми вже чуємо з російських телеканалів, що ПЦУ – це такий політичний проект, він такий тимчасовий. От бачите, на цьому, скажімо так, певні політичні фігури в Україні складають, умовно кажучи, свої такі електоральні ходи у наступних парламентських виборах? Загалом, я, чесно кажучи, і не бачив, щоб Петро Олексійович і його партія використовувала саме церкву зараз в виборах в парламент. Бо якщо так, я навіть не зустрічав досягнення, да? Безвіз, як досягнення, звичайно, що це і армія, це і безвіз, це армія, і мова, да, це і того. Віра чи церква. Справді ми вдячні Петру Олексійовичу, президенту України, про те, що він зумів допомогти церкві об'єднатися і отримати Томос про автокефалію. Тому це буде навіть в історії його заслугою. Цього ніхто не викреслить з історії української церкви і української держави заслугу Петра Порошенка в отриманні Томосу для України. Бо Томос справді можна назвати другим актом проголошення незалежності української держави, духовної незалежності української держави. Бо Томос проголошує, що ми є духовно вільним народом, який має свою православну незалежну помісну православну церкву. Тому це є заслугою Петра Олексійовича. Це прописано навіть в Томосі. Тобто цього ніхто в майбутньому не заперечить. І зараз я не бачу такого якогось яскравого використання цього питання в майбутніх парламентських виборах. Церква є незалежною інституцією, церква не була державною церквою і не була проектом, політичним проектом української держави. Держава посприяла, вона мала свій певний обов'язок. Але це держава не тільки в особі президента, це в особі і парламенту, а парламент, відповідно, представляє весь інтереси всього українського народу. Тому в цих процесах брала держава як уособлення українського народу. Бо держава – це є український народ, який обирає своїх представників, які очолюють певний період часу загалом ті органи, які передбачені для керування українським народом. Тому я не бачу якоїсь загрози чи небезпеки. Все, що відбулося, це вже є певною історією і заслугою певних осіб. Бо історію пишуть хто?
особи. Також особи, які відіграють важливу роль в історичних подіях. Тому певні загрози з того, що хтось пишається, а це насправді є заслугою. Те, що відбулося, бо цього український народ очікував століттями. Дехто говорить тисячу років справді, дехто говорить, що це більше трьох століть, але це справді було такою мрією і надією українського народу. І сьогодні ми це отримали, і ми не тільки є учасниками, але кожен із нас є навіть співтворцем цієї новітньої історії Української православної церкви і української держави. Бо пройдуть десятиліття, і всі будуть тільки згадувати про те, що відбулося. Ми є очевидцями, тому, можливо, для нас це не так настільки важливо. Можна подивитися тільки з часом те, що є великим в історичних процесах. Я психолог за фахом, не можу вас не спитати, якщо ми дивимося соціологічне дослідження по тому, кому довіряє український народ, то це три інституції, це волонтери, армія і церква. Це ті інституції, які викликають довіру українців. Все, що стосується політичних інститутів, це викликає жорстку недовіру. Саме про це я вас і питала, чи не є. Умовно кажучи, я розумію, яка важлива роль світської влади в тому, що було, що досягнутий був Томос, тим, що, умовно кажучи, знижує довіру до церкви як до інституту. Ось вони там з політиками зв'язалися, якщо казати простим людським таким. Ми спілкуємось з усіма. Ми не розмежовуємо наших парафіян. Бо чітко поставити межу, де є громадянин, а де є вірний, дуже складно. І навіть межу між політикою і церквою. Ми всі віруючі, ми всі ієрархи, але ми є громадянами і відчуваємо на собі відповідальність не тільки за церкву, але й загалом за українську державу. І ми все робимо для того, щоб зберегти цілісність нашої української держави. І ми не можемо закритися у сучасному світі, тому ми спілкуємось, ми співпрацюємо, ми все робимо те, що є благом для нашого українського народу. Бо українська церква опирається на підтримку українського народу. І завжди українська церква, українській державі опиралася на підтримку саме народу, а не держави. Бо протягом останніх десятиліть всі знають добре, що хто опирався на підтримку української суто української влади. Так. Держава повинна бути нейтральною, але сприяти і допомагати утвердженню Української незалежної помісної православної церкви. Бо Українська церква є тією духовною основою, на якій ми зможемо в майбутньому збудувати єдину, сильну, демократичну європейську Україну. Дніпровський бізнесмен пан Петровський, людина складної життєвої долі, довгий час був меценатом Української православної церкви Київського патріархату. Ми бачили його на процедурі вручення Томосу. Він приїжджав до патріарха Варфоломія. А чи зараз він підтримує новостворену православну церкву України? Чи він, умовно кажучи, на стороні церкви зараз, чи на стороні, наприклад, почесного патріарха Філарета? Загалом, якщо говорити про меценатів церкви, їх є багато. А особливо меценатів, які допомагають на місцях. Протягом двох десятиліть в нашій церкві побудовано сотні нових православних храмів. І це в більшості не заслуга громади. Бо громада одноосібно, на жаль, в сучасних умовах не може збудувати храму. Не вистачає коштів, особливо, якщо це стосується невеличкої громади чи певного села. І тому існують в церкві меценати. І також, що стосується і пана Петровського, про якого зараз говорять дуже багато, він є меценатом суто Дніпровської єпархії. Він збудував на території єпархіального управління храм, він відновив історичну будівлю, де зараз розміщується Дніпровське єпархіальне управління. Тобто ця людина зробила багато добрих справ для розбудови саме Дніпровської єпархії. Він мав тісне спілкування свого часу із почесним патріархом Філаретом. І зараз, наскільки мені відомо, що він долучається до благодійних проєктів, які втілює в життя саме Дніпровська єпархія нашої вже помісної православної церкви. Ми, як церква, не аналізуємо того, що було в минулому. Якщо в певної людини є проблеми, то це повинна вирішувати держава.
Це не наша справа. Uh-huh. Але якщо людина приходить до храму і кається в своїх гріхах, то церква будь-якого, будь-кого приймає і прощає йому гріхи. Тому і пан Петровський, який був меценатом і зараз є меценатом Дніпровської єпархії, заслуговує на те, що якщо він робив добрі справи, то відповідно і церква йому дякує за це. Дякую. На сьогодні ПЦУ все ще не визнана низкою помісних православних церков. Скажіть, будь ласка, як відбувається цей процес зараз і що його гальмує більшою мірою? Ті суперечки, які зараз, можливо, вони ззовні викликають стурбованість у інших помісних церков, або це якась, умовно кажучи, цілеспрямована діяльність Росії, Російської православної церкви. Як цей процес, чим він гальмується, як він відбувається зараз? Ну, загалом, те, що відбувається зараз в Україні, воно не відбивається на визнанні з боку інших помісних православних церков. Основна загроза – це Російська православна церква і російська держава. Бо, якщо ви згадаєте, Путін збирав навіть Раду національної безпеки по питанню надання Україні автокефального статусу. Це що, про що це свідчить? Це свідчить про те, що церква, російська церква в особі російської держави чинить перепони на шляху до визнання нашої автокефалії з боку інших помісних православних церков. Як це виглядає? Можливо, ну, ми могли б пояснити механізм нашим слухачам, тобто, нашим читачам? Ми не маємо відповідного ресурсу. Якщо задіяна з того боку загалом російська держава, то вони ведуть зараз наполегливу пропаганду проти нашої церкви на міжнародному рівні. Це навіть, якщо дати будь-яку іншу помісну православну церкву, вони їздять, вони спілкуються, вони допомагають. От, наприклад, взяти сербську православну церкву. Нещодавно якийсь російський фонд виділив їм 6 мільйонів євро на розписи кафедрального храму. І це так всюди. Тобто і матеріально допомагає російська церква через російську державу іншим церквам для того, щоб вони не визнали нашого автокефального статусу. На основі чого не визнали? Які вони доводи? Умовно кажучи, мають бути якісь формальні речі, які вони, умовно кажучи, застосовують проти визнання? Вони зараз ведуть певну пропаганду проти Вселенського патріарха Варфоломія, що він не мав права надавати одноосібно автокефальний статус Українській церкві. Вони спонукають інші церкви для того, щоб був скликана була всеправославна нарада предстоятелів, на якій було би обговорено всі ці питання, що стосуються зараз України. Бо Україна стала таким вирішальним фактором загалом в православному світі. Бо ми бачимо, що зараз Російська православна церква розірвала євхаристійне єднання, тобто дипломатичні стосунки з Константинополем, і намагається цьому ж переконувати інші церкви, що вони стали на бік Російської православної церкви. Але ми зараз бачимо, що поступово, процедурно, декілька помісних православних церков вже практично готові до визнання нашої автокефалії. Це стосується церков грецької традиції. І перебуваючи в останнє на Фанарі в Стамбулі, я мав спілкування і з Вселенським патріархом, і з архієпископом Афінським Іеронімом, який також прибув на святкування Дня Тезоіменництва, його святості патріарха Варфоломія. І ми бачимо, що багато церков вже практично готові, але ще залишилось процедурно довести і визнати нашу автокефалію. А яка доля, як будуть вибудовуватися відносини з тими парафіями Української православної церкви, що зараз знаходиться у діаспорі? Наскільки я розумію, там по узгодженим правилам має керувати Вселенський патріархат, чи якось іншим чином виглядає зараз ця ситуація? Так, це було прописано і в статуті, який був прийнятий 15 грудня, а також і чітко прописано в томосі про нашу автокефалію, про те, що ми не маємо права відкривати нових єпархій і парафій поза межами української держави. Ті парафії, які були до цього часу в складі Української православної церкви Київського патріархату, ті парафії зараз частково
в Європі вже підпорядкувалися Вселенському патріархату. Зараз ми ведемо перемовини, і протягом наступного місяця, я думаю, що ми знайдемо вихід з цього положення, і ті парафії, які не мають бажання підпорядковуватися Константинопольському патріархату, вони будуть підпорядковуватися саме Українській православній церкві. Ми зараз... Це буде самовизначення, умовно кажучи. Так, зараз ми дали можливість до самовизначення цим парафіям, які знаходяться в діаспорі. Якщо в них є бажання, вони добровільно приєднуються до складу Вселенського патріархату, а якщо в них є певне інше бачення, ми вирішимо їхній подальший статус. Вони духовно будуть належати до Православної церкви України. А якщо не секрет, скільки вже сьогодні парафій всередині України приєдналося до Православної церкви України? Ну, протягом останніх 5 місяців приєдналося більше 500 парафій з боку Російської Православної церкви України до Православної церкви України. Зараз ми бачимо, що це трохи десь наполовину менше, ніж ви планували, здається, чи ні? Як ну, загалом я ніколи не ставив певних хронологічних рамок і певної кількості парафій, які повинні перейти протягом півроку чи року. Я стою на позиції того, що ці переходи повинні бути завжди мирними, спокійними і добровільними. Громада самостійно визначається добровільно, без тиску, без примусу, якщо вона таке має бажання в більшості, якщо це дві третини парафіян, зібравшись на зборах, проголосували і прийняли рішення про приєднання до нашої церкви, ми таких приймаємо. А застосовувати силу чи примус ми не будемо. І тому ми стоїмо на позиції того, що ті, які приєднуються, вони повинні приєднуватись на основі любові. Бо якщо не буде любові, то в майбутньому ми не збудуємо сильну, єдину помісну українську православну церкву. А що зараз заважає парафіям більшою мірою робити цей перехід? Наприклад, наскільки важливим фактором є визнання іншими помісними церквами Православної церкви України? Наскільки великим фактором є та робота, яку, можливо, веде Російська Православна церква? Що ще може прискорювати або, скажімо так, робити цей процес не таким швидким, умовно кажучи, в цій ситуації? І чи було створено якесь таке, да, принцип сніжного кому? Чи може щось його запустити в Україні сьогодні? Звичайно, що є багато парафій, які очікують. Якщо взяти загалом більшість парафій Московського патріархату, в кожній громаді є та чи інша кількість парафіян, які прагнуть бути вже в єдиній визнаній помісній православній церкві. Але навіть і політичні обставини певною мірою гальмують, бо до цього часу Москва пропагувала. Що пропагувала? Зміниться влада, зміниться президент і все повернеться назад. Але ці хибні уявлення, які пропагує Москва, ми бачимо, що не втілюються в життя, але все ж таки впливають на думку звичайних пересічних громадян, які до кінця не розуміють, що насправді відбулося. Відбувся вже доконаний факт, незворотній процес. Тобто цей сніжний ком вже пішов, але поступово він буде в майбутньому набирати тільки оберти. І ми побачимо, що цей процес, який трішки зараз пригальмувався, бо знову ж таки Москва веде наполегливу пропаганду. Це і те, що нас не визнають інші помісні православні церкви, і те, що цей процес буде пригальмований і так далі. Ми чуємо багато різних речей на нашу адресу. Але поступово, з Божою допомогою, я думаю, що ми будемо крок за кроком долати цей складний шлях. І ті громади, які поки що визначаються, вони в кінцевому результаті приймуть відповідні рішення і в майбутньому приєднаються до нашої визнаної церкви. А якщо казати взагалі, загалом про дії Російської Православної Церкви тут, в Україні, тих парафій, які зараз
все, що належить до неї. А наскільки, умовно кажучи, матеріальний фактор є фактором? Я знаю, що пан Новінський є крупним меценат цієї церкви, і деякі зацікавлені люди в Росії, не тільки, скажімо так, да, великі політики, навіть Кремль, вони певним чином дофінансовують сьогодні, і досить сильно дофінансовують ці осередки Російської православної церкви, які зараз існують в Україні. Чи є це важливим фактором сьогодні для прийняття рішень? Так, звичайно, що є важливим фактором. Ми чуємо. Я не буду підтверджувати, але від священнослужителів на місцях, які свідчать про те, що, наприклад, священникам, які не перейшли, громади перейшли, це особливо стосується Західної України, Волинь, Львівщина, Рівненщина, Тернопільщина, де багато громад приєдналися до нашої єдиної помісної православної церкви, а священнослужителі не підтримали свою громаду, а залишились наодинці. Є свідчення про те, що вони підтримуються фінансово з боку Російської православної церкви. І це також є важливим фактором. Але я б не хотів підтверджувати, бо в мене немає таких підтверджених фактів, але ми отримуємо такі сигнали про те, що і матеріально теж впливають на переходи з боку Російської православної церкви до нашої церкви. А якщо казати про взагалі стратегію РПЦ тут в Україні, як би ви її змалювали, і як ви взагалі будете відбудовувати відносини з цією інституцією? Я так розумію, що якісь відносини з нею треба відбудовувати у такому великому церковному світі? Ну, загалом, Російська православна церква в Україні, Московський патріархат, це є останній форпост російської держави в Україні. Бо протягом цих останніх 5 років, під час російсько-української війни, російська держава в особі Путіна втратила будь-які важелі впливу на свідомість українського народу. І тільки таким важливим, єдиним важелем впливу на свідомість українського народу це є Російська православна церква в Україні. І російська держава добре розуміє роль церкви в державі. І коли Путіна навіть запитали, яка безпека російської держави, і що він сказав? Ядерний щит і церква. Тобто російська держава добре розуміє вплив церкви на свідомість народу. І тому відбувається зараз така жорстока боротьба щодо того, щоб зберегти в Україні ті позиції, які були російської православної церкви. Бо через церкву вони намагаються все ж таки впливати і діяти на український народ. І тому у майбутньому ця церква буде ще більше втрачати вплив і підтримку з боку нашого українського народу. Бо ми бачимо з останніх соціологічних опитувань, що Православна церква України має більше ніж 50% підтримки з боку українського народу. І тільки 14% все ж таки підтримують. І напевно, що тривалий час, десь на межі 10%, Російська православна церква буде мати підтримку в Україні. Але поступово, з часом, ця підтримка буде все зменшуватися і зменшуватися. Але ми і надалі в рамках Всеукраїнської ради церков, бо в Україні діє такий орган, як Всеукраїнська рада церков, де присутні всі церкви і релігійні організації, які діють в Україні і які були в основі створення цього такого унікального органу. Бо такого органу немає в будь-якій країні, чи то пострадянського простору, чи загалом в Європі, навіть в Америці. Коли ми їздимо, спілкуємось, то вони дивуються, як ми, будучи такими різними, зуміли об'єднатися і навіть приймаємо звернення, певні рішення. І тому в рамках Всеукраїнської ради церков ми надалі будемо співпрацювати з іншими релігійними організаціями, з іншими церквами, які діють зараз в українській державі задля блага. Як виглядає зараз ваше спілкування з Владикою Онуфрієм? Взагалом ніяк. Ми тільки один раз пересікалися з ним 9 травня під час покладання квітів.
А так ми тільки пересікаємося з ним на якихось урочистих державних заходах. Чи є якісь ініціативи щодо діалогу? Чи ви його ініціювали, чи він ініціював? Як взагалі ваше співіснування виглядає сьогодні? Поки що не було таких ініціатив. Чому? Бо на об'єднавчий собор 15 грудня були запрошені всі ієрархи українських церков, включаючи і представників Московського патріархату в Україні, і митрополит Онуфрій, і всі його єпископи отримали запрошення Вселенського патріарха взяти участь в об'єднавчому соборі 15 грудня, який відбувся в стінах Святої Софії Київської. Але вони проігнорували це запрошення, повернувши назад до адресата. Тобто вони, прочитавши ці запрошення, відправили назад на фанар Вселенському патріарху Варфоломію. Тобто їм була запропонована модель відновлення єдності Української православної церкви. Вони не скористалися цим, і тому зараз вони є представниками Російської православної церкви в Україні. Ми будемо шукати можливість щодо діалогу і щодо можливості приєднання їх до визнаної Української православної церкви. Як виглядають ваші стосунки, умовно кажучи, з патріархом Кирилом, да, як головою Російської православної церкви? Я так розумію, що у лоні церкви ці відносини також якось мають вибудовуватися, бо ви різні гілки однієї церкви. Загалом я не знайомий особисто з патріархом Кирилом. Я жодного разу не був фізично навіть у Москві. І тому я з ним знайомий тільки через засоби масової інформації, і в подальшому, напевно, що в найближчому майбутньому в нас не буде жодних якихось таких конструктивних спілкувань. Дуже ходить багато чуток всередині, да, українського суспільства про те, що як тільки створилася Православна Церква України, як почали вивозити, умовно кажучи, у минулому Московський патріархат різні коштовні речі, різні святині на територію Росії. Чи це чутки, чи є дійсні підстави для таких побоювань? Я не можу стверджувати, чи насправді це відбувалося. Це, напевно, потрібно звертатися більше до наших правоохоронних органів, які повинні контролювати ці процеси, щоб наші святині не були вивезені за кордон. Це стосується не тільки святинь, це і стосується різних культурних пам'яток, те, що є надбанням, справді історичним надбанням нашого українського народу. І тому стверджувати, чи це насправді відбувалося, чи це тільки чутки, але згідно звіту Міністерства культури України, яке робило перевірку святинь Києво-Печерської лаври, нам відомо про те, що деякі історичні раритети зараз не знаходяться на території заповідника Києво-Печерської лаври. Напевно, що вони були або передані кудись, або вивезені. Це вже також повинні займатися це питання правоохоронні органи. А ви перший предстоятель новоствореної Української православної церкви. Ким ви бачите себе на цій посаді? Певним реформатором церкви або просто порядною людиною в управлінні? Ну, загалом в історії Української православної церкви було багато достойних ієрархів, які зробили багато для того, щоб Українська церква була справді великою церквою. І я став першим новообраним предстоятелем вже визнаної помісної Української православної церкви, і мені випала така велика честь отримати томос, історичний документ про визнання автокефалії цієї церкви, нашої церкви, Української церкви. Напевно, що не один з ієрархів, митрополитів мріяв бути учасником, бути очевидцем, але Господь справді мені сподобав такої великої честі отримати томос від Вселенського патріарха Варфоломія про визнання нашого автокефального статусу. І я прагну, щоб у майбутньому церква, яку я очолюю, стала справді єдиною
помісної православної церкви, щоб ця церква об'єднала навколо Києва всіх православних християн. І як Господь сподобить мене в майбутньому, так і я буду працювати на благо розбудови і єдності нашої православної церкви. Але саме у вас є така дуже унікальна історична можливість формувати це обличчя нової церкви. І як, наприклад, зміниться або не зміниться соціальна місія церкви, тому що, ось, наприклад, є дуже різні формати того, як реалізується церква. Наприклад, є те, як працюють парафії греко-католицької церкви, як працювали парафії, умовно кажучи, Київського патріархату, Московського патріархату до того, як вони прийшли в Українську православну церкву. Це були різні моделі. От на ваш погляд, що може змінюватися саме у цій взаємодії церкви з громадою, наприклад? Яким може бути це обличчя нової церкви? Ну, ми з самого початку, після об'єднання, декларуємо те, що ми є відкритою церквою, що ми є церквою українського народу. І ми готові до певних реформ, які стосуються обрядів. Ми не готові до реформ, і взагалі говорити про реформи, які стосуються віровчення, недоречно. Бо церква має своє стале віровчення, має свою сталу догматику, а все, що стосується зовнішнього, все, що стосується обрядовості, ми готові до певних змін. Чому? Ми повинні ставати кращими і більш доступнішими і відкритими для наших вірних. І тому в майбутньому ми будемо втілювати певні реформи, що стосуються цієї відкритості і взаємодії між ієрархією, між духовенством і звичайним віруючим народом. І поступово це стосується і молоді, це стосується і просвітництва. Бо... Як це може виглядати, якщо можна простими словами розказати людям? Ну, загалом, священник, це стосується більшою мірою священника. Він повинен бути більш відкритим. Він повинен йти в школу. Він повинен спілкуватися з дітьми, відкривати недільні школи, спілкуватися з людьми не тільки в храмі, тобто богослужбово, очікуючи, що до нього прийдуть люди на богослужіння. Але і священник повинен більше приділяти уваги поза богослужбовій своїй діяльності. Це і опікуватися хворими, опікуватися людьми похилого віку, допомагати сиротам і бідним. Зараз ми намагаємось це соціальне служіння більш поглиблювати, вдосконалювати. І зараз діють відповідне і синодальне управління. Ми робимо все, що від нас залежить. Ми хочемо зробити дуже багато, але інколи для цього не вистачає навіть природнього ресурсу. От для того, щоб допомагати, наприклад, бідним дітям, чи то притулкам. Ми зараз допомагаємо і різним хоспісам, але на все це потрібно мати відповідний ресурс. І власними ресурсами церковними, на жаль, ми цього досягнути не зможемо. Ми спонукаємо державу до того, щоб вона більшою мірою зважала на ті соціальні проблеми, які існують зараз в українському суспільстві. А спільними зусиллями церква і держава зможемо ми зробити дуже багато. А як людина не оцерковлена, але яка спостерігає уважно за тим, що відбувається, дуже часто я бачу, що в новостворених районах, у великих містах, наприклад, у Києві, церкви, супермаркети – це дві, умовно кажучи, інституції, які з'являються в нових районах. Іноді навіть там дитячих садків не завжди встигають збудувати. І іноді ці церкви, вони мають дуже гарну територію. Але при цьому мені завжди було цікаво, чи це протирічить канонам, якщо б там відкрили якийсь маленький дитячий майданчик, щоб люди туди приходили, щоб там був якийсь обмін книжками, щоб там була якась невеличка кав'ярня без алкоголю, без того. Ну, щоб це було таке живе місце, коли не тільки дом Бога на землі, але й місце, куди могли приходити люди з громади. Тому що іноді таких речей, оцих урбанізованих
районах їх не вистачає. Чи це протирічить церкві, чи ні? Чому церква так не змінюється? Ні, це не протирічить. Те, що ви назвали, це якраз таким унікальним підходом. Бо зараз є багато таких громад, парафій і в Києві, і не тільки в Києві, в регіонах, де при храмі є дитячий ігровий майданчик, і навіть є чайні, де збираються після богослужіння. Це нам потрібно відновлювати ті добрі традиції такого живого спілкування. Це є в грецькій традиції, коли не просто збираються на богослужіння, але після богослужіння всі парафіяни – це як жива громада. Угу. Вони збираються, чаюють, спілкуються, харчуються. Тобто продовження, поза богослужбове продовження. Не тільки взяли участь, наприклад, в божественній літургії, розійшлися і забули, а збираються, спілкуються, допомагають один одному. Так, це могло б таке бути на живе місце. Хтось приходить і має якусь певну проблему. І всі зголошуються, хто чим може допомагає, чи навіть словом добре, не обов'язково завжди матеріально допомогти людині. Mm-hmm. Інколи навіть достатньо доброго слова, щоб підтримати морально, і це дає поштовх людині далі йти вперед, рухатись і не впадати у відчай. І тому це добре, і справді кожна громада повинна, те, що я сказав, недільна школа, спілкування для дітей, створити певні умови для того, щоб вони прагнули йти до храму, щоб це не було обтяжливим для людини, а щоб вона відчула, що вона там потрібна і їй це цікаво. Тож це цілком можливо. Так, цілком можливо. Так, громада повинна стати центром, якщо це навіть стосується невеличкої громади. Бо якщо в великих містах, то справді не вистачає дуже часто таких місць, де б людина себе почувала духовно затишно. От храм може стати таким осередком, де людина матиме можливість навіть долучитися до читання книг чи бібліотеки і так далі. Це можливо. І буде, я думаю, що в майбутньому втілювати в життя. Ще питання, є таке складне питання реформування літургії, але мене завжди цікавить такі ще простіші питання. Наприклад, у католицьких храмах, у греко-католицьких храмах люди сидять, слухаючи літургію. Чи можливо це, наприклад, у православних церквах? Чи... Так, можливо, в майбутньому це не стосується віровчення, це не стосується догматики, але в храмі людина під час певних моментів богослужіння має право сидіти. Якщо ми знову ж таки повернемось до грецької традиції, то в кожному храмі є лавки для сидіння. Але у нас, на жаль, ще недостатньо храмів у великих містах, які б могли дозволити поставити ці сидіння, поставити ці лавки. Бо якщо, наприклад, ми розмістимо у Михайлівському Золотоверхому соборі ці лавки, то це автоматично вдвічі або втричі зменшить міськість самого собору. Угу. І тому для міста зараз це неможливо втілити життя. Хоча біля стін у Михайлівському соборі є лавки для людей, для дітей, які не мають можливості вистояти весь час богослужіння. Тобто це не заперечує якесь вчення, це можливо, але коли буде вирішено питання відповідної кількості храмів в тому чи іншому місці. Бо, наприклад, один храм в певному населеному пункті, де є 1000 чоловік, наприклад, парафіян, які не відвідують кожної неділі, але все ж таки на великі свята збираються в храмі. І якщо поставити ці лавки, то, на жаль, місце вдвічі або втричі зменшиться, і тоді на великі свята люди, які прийдуть до храму, фізично не будуть поміщатися. Але на повсякденні літургії цілком можливо ставити. Так, цілком можливо. Є під час богослужіння певні моменти, коли навіть священнослужителі. Якщо ви бачили, під час архієрейського служіння навіть на кафедрі по центру архієрей в певні моменти присідає. І тому і парафіяни в цей час мають можливість також присісти. А ви пояснили якось вже нещодавно, що не є каноном носіння хустки, наприклад, в церкву для жінок, і можна заходити з непокритою головою.
Що ще може змінитися, тому що дуже багато зарегульованих питань в тому, як людина відвідує церкву. Що ще може бути не тим, як до нього звикли? Тому що іноді люди бояться зайти в церкву, тому що їм здається, що на них там всі шикнуть і скажуть, ти неправильно вдягнутий, ти не так виглядаєш, ти ще щось не те робиш. Ось чого буде позбавлена Православна Церква України, що було, ну скажімо, там якимись неписаними правилами у повсякденному існуванні церкви України до цього часу? Потрібно правильно розуміти, що якщо є така можливість, то жінка повинна заходити до храму з покритою головою. Але якщо, наприклад, немає такої можливості, то ті, які перебувають в храмі, не повинні осуджувати таку людину. Ми повинні зважати на внутрішній стан, а не на зовнішній вигляд. І не ставити зовнішній вигляд перепоною до відвідування храмів. І тому та людина, яка прагне відвідати храм, дуже часто не заходить до нього. Чому? Бо вона не знає детально правил, навіть яким чином поставити і в якому місці поставити свічку. І це не повинно бути перепоною. Якщо має, хтось має бажання відвідати храм, він повинен, не дивлячись навіть на зовнішній вигляд, звичайно, що зовнішній вигляд не повинен викликати осудження з боку інших людей чи спокушати інших людей. Оце є головне правило. Тобто, якщо все ж таки людина відвідує храм, то вона повинна одягатися пристойно, бо вона йде до Бога, вона не йде до людей. І тому зовнішній вигляд має значення, але якщо людина вперше переступила поріг храму і отримала з боку інших парафіян осудження, вона вже, на жаль, вдруге не прийде до цього храму. І тому ми не повинні ставити цих штучних перепон, які стоять на заваді людині до відвідування храму. А ви вже зустрічалися з новообраним президентом України Володимиром Зеленським. Яким виглядає ваш діалог сьогодні? Це питання важливо задати, тому що, ну, скажімо так, ці чутки теж заперечити про те, що ось пішов президент, який створив Томос, і все, церква може, ну, знову так обернутися на іншу. Як виглядають ваші стосунки зараз з президентом України? Ну, загалом, після обрання Володимира Зеленського на посаду президента України, я мав з ним особисту зустріч тут, у Михайлівському Золотоверховому монастирі. Ми поспілкувалися досить тепло, відверто, і в мене склалося таке позитивне враження про нього, як про людину. А вдруге, я був присутній на інаугурації, яка відбулася в Верховній Раді. А після того в нас не було таких зустрічей, особистих зустрічей. Я розумію, чому зараз в новообраного президента є дуже багато проблем. І дуже багато тих питань, які потрібно вирішувати вже і сьогодні. Бо Україна – це велика держава, і тому багато покладається відповідальних обов'язків на президента, який повинен повсякденно вирішувати ті проблеми, які постають на порядку денному. Але я вірю, що в майбутньому у нас складуться добрі такі партнерські стосунки між церквою і державою. Держава цей діалог не змінився включатися після зміни, умовно кажучи, президента? Ні, не змінився, бо до цього часу у нас були із попереднім президентом такі добрі стосунки. Держава не втручалася в внутрішні справи церкви, а ми, як церква, не втручалися в справи держави. І я думаю, що в майбутньому ця модель буде збережена і з боку вже нової української влади в особі президента України. Питання екуменічне. Чи бачите ви перспективи, якісь, може, дуже віддалені об'єднання Православної Церкви України і Греко-католицької церкви? Або які форми необ'єднавчої взаємодії можуть існувати між цими двома церквами сьогодні? Я вже неодноразово відповідав на це питання. Інколи виривають з контексту певні думки. І це було востаннє на Експресу, коли мене запитували це питання. І всі засоби масової інформації написали про те, що в майбутньому ми можемо об'єднатися, Православна Церква України і Греко-католицька церква. Зараз, на даному етапі, ми говоримо тільки про співпрацю. Зустрічаючись з блаженнішим Святославом, ми говорили про те, як ми можемо в
подальшому більш поглибити нашу співпрацю. Зараз ми не говоримо навіть про діалог. Тобто, після, якщо буде в нас в майбутньому хороша співпраця, то, можливо, ми вийдемо на рівень діалогу. А як може виглядати ця співпраця? Це дуже цікаво. Загалом ми можемо співпрацювати в різних наукових проєктах. Ми говорили, що, наприклад, ми можемо налагодити тісну співпрацю між Київською православною богословською академією і Українським католицьким університетом. Це також в соціальному служінні. Ми також вже до цього часу мали певні спільні проекти. В майбутньому ми будемо також втілювати такі соціальні проекти. Але всі повинні добре розуміти, що ключ до вирішення цього питання знаходиться не в Україні. Ключ знаходиться чи то в Римі, чи в Константинополі. Бо між загалом православною церквою в особі Вселенського патріарха, який є перший по честі, і між папою ведуться переговори. Ведеться цей екуменічний взаємозв'язок. Зараз ведуться переговори, екуменічні переговори. І тому ключ до вирішення цього питання лежить не в Україні, а лежить поза межами України. І тому говорити про те, що ми об'єднаємося, зараз практично неможливо. Це питання тривалого часу. Зараз ми говоримо тільки про співпрацю. А трохи таке питання, можливо, незвичне для Андрія, але я його спитаю. Православна церква України – це церква східного обряду. На сході в нас є дуже потужна держава з великою кількістю вірян цього східного обряду. І я намагаюся згадати ієрарха або людину, яка намагалася поєднати і церковні погляди східного обряду, і людину, яка плекає західні цінності, тому що зараз ми йдемо в Європу, ми євроінтегруємось. Мені приходить на думку Петро Могила, який, може, займався саме таким процесом. Але ми бачимо в історії, чим все це закінчилося. А на ваш погляд, наскільки взагалі ось це прагнення бути долученим до західних проєвропейських цінностей і ось ця церковність східного обряду, вони можуть вживатися, можуть конструктивно плекати один одного? І при тому, що тяжіння, умовно кажучи, до великої за чисельністю, я кажу не за значущістю, да, російської церкви, воно існує. Ну, загалом ми повинні залишатися самі собою. Звичайно, що українська держава прагне стати частиною європейської цивілізації. І ми такими і є. Тобто ми завжди були європейцями. Але церква може змінюватись тільки ззовні. А що стосується, як я вже сказав, віровчення, це незмінно. І тому ми можемо щось духовно добре привнести і в західну цивілізацію. Ми повинні залишатися самі собою. Ми не прагнемо втілювати в життя якісь певні речі, які суперечать біблійному вченню. Ми зараз бачимо, яка йде певна навала з боку західного світу щодо впровадження тих речей, які є несумісні з православним вченням. Що це стосується і одностатевих шлюбів, і різних інших навіювань, церква ніколи цього не прийме. Ніколи не прийме. Тому що в нас є чітке вчення, яке заперечує це. І ми не можемо прийняти тих негативних речей, які зараз насаджуються штучно з боку західного світу. Ми повинні залишатися самі собою, ми повинні утверджувати в українському суспільстві традиційні сімейні цінності, бо сім'я – це є основою, осердям української держави. Кожна сім'я – це певною мірою є клітина загальноукраїнського такого живого організму. І якщо сім'я в нас буде сильною, то відповідно буде сильною і українська держава. І тому всі ці православні цінності східного обряду ми будемо тільки примножувати і утверджувати, бо ми тяжіємо більше до грецького обряду. І все те, що добре, ми будемо відновлювати
викорінюючи ті усталі вже російські імперські традиції, які тут також були штучно насаджені, але вони протягом трьох століть нав'язувалися і зараз ніби стали нашими звичайними українськими традиціями. О, розкажіть, поступово... що це за імперські традиції, які зараз наслідує церква, якщо не секрет? Ну, загалом, навіть що стосується керівництва церквою. Угу. Ми заклали 15 грудня новий механізм, нову модель керування церквою. Це не одноосібне керування, а це соборне керування, коли церква загалом, в церкві беруть участь всі в керівництві. Це і ієрархія, це і духовенство, і це голос навіть українського народу також є вагомий у керівництві церквою. А інша модель – це російська імперська модель, коли навіть і патріарха на чолі не було, керівника, а коли вирішував все священний синод, а також представник, який був від держави, диктував чітко умови, як повинна керуватися церква в своєму внутрішньому житті. Світ досить швидко змінюється технологічно, безпеково, різними шляхами. А як на ці виклики має реагувати церква? Я маю на увазі від глобального потепління, закінчуючи синтезом органів людського тіла і всіх тих моментів, які стають теми вже, мабуть, філософських дискусій у посттехнологічному світі. Звичайно, що церква не може бути поза тими важливими процесами, які відбуваються загалом у світі. І це стосується навіть глобальних речей. Ми повинні нагадувати людині, що все, що створено, створено Богом. І ми повинні до цього ставитись дбайливо. Ми повинні зважати на навколишнє навіть середовище. Бо від нас залежить, що ми залишимо нашим потомкам. Господь створив і дав людині це в розпорядження. І ми повинні бути добрими розпорядниками, добрими господарями, дбати, щоб і природа не страждала від нашої діяльності. Бо ми бачимо, що природа страждає від діяльності людини. Все, що відбувається зараз в світі, навіть глобальне потепління, це ж діяльність людини. Наскільки я знаю, в деяких приходах греко-католицької церкви священники навчають сортувати сміття навіть своїх прихожан. Це так, звичайно, що такі навіть елементарні і це дуже ефективно, до речі, речі да, повинні залучатися і церквою. Тобто церква повинна залучати своїх парафіян, своїх людей до того, щоб вони ставились дбайливо. Навіть те, що ви назвали, сортування сміття, це також є таким важливим моментом до самоорганізації, щоб людина розуміла, що від неї залежить дуже багато, від неї залежить весь оточуючий світ. А в ісламській традиції є таке поняття фетви, коли ієрарх пояснює людині якісь речі, які у неї в житті в сучасному виникають, і про які не кажуть святі тексти. Наприклад, там починаючи від того, там чи можна жінці робити ліпосакцію, чи можна пересаджувати штучну нирку. Чи є такий інститут у православній церкві, як православна церква відноситься до таких складних, можливо, питань, які теж можуть виникати у вірян завдяки технологічному прогресу, який становить для нас дуже багато етичних дилем? Ми виробляємо певні сучасні погляди на ті чи інші речі. Звичайно, що церква повинна рухатися в ногу із часом. І те, що інколи не прописано і немає чіткої відповіді, воно напрацьовується. Є відповідні синодальні управління, які готують і опрацьовують відповіді на ті чи інші питання, ставлення церкви до різних питань, сучасних питань. І це навіть обговорюється дуже часто на засіданні Всеукраїнської ради церков, яким чином церква ставиться до таких речей, інколи навіть складних речей, але вони є актуальними у суспільстві, тому і церква дає відповідь, яким чином потрібно ставитися до того чи іншого актуального питання. Простого питання на те, чи можна людині пересаджувати штучну нирку, я від вас зараз не зможу, мабуть, отримати. Загалом, якщо це стосується життя іншої людини, а не використовується проти людського життя. От, наприклад,
Церква не проти того, що присаджуються органи. Але якщо це не використовується в цілях збагачення. Бо що ми бачимо? Що людей використовують для того, щоб взяти органи. Але якщо це робиться все відповідно до етичних норм, навіть людського життя, це, наприклад, чітко видно в Європі, в Америці, коли людина добровільно підписує певний контракт, що після смерті, чи то після якихось, наприклад, аварій чи катастроф, вона добровільно віддає той чи інший орган, будучи донором. То якщо це сприяє збереженню життя, людського життя, то звичайно, що воно не суперечить поглядам церкви. Церква є своя позиція щодо медичного канабісу, впровадження його в Україні, наприклад? Ну, поки що ми не обговорювали і не розробили певного чіткого бачення по цьому питанню. Зовсім трохи питань, тому що я знаю, що ви на них відповідали, але все одно людям цікаво. Ви, я думаю, що людина широких поглядів, ви читаєте не тільки християнську літературу, слухаєте не тільки християнську музику. Що з останнього, умовно кажучи, світського ви читали, і яка вам музика, наприклад, подобається? Ну, що стосується дозвілля, оце вже певної міри дозвілля, зараз не вистачає на це, на жаль, часу, бо слухати навіть музику, це треба відповідний мати час. Але загалом мені подобається і класична музика, і українська, якщо це така музика, яка не є якоюсь такою подразливою. Якщо вона є заспокійливою, гарною, виваженою, то звичайно, що... Рок-гурти слухаєте? Ні. Таке щось важке, складне. Я не слухаю. І загалом не вистачає часу зараз навіть і до читання як такого, бо потрібно дуже часто готуватися навіть до проповідей, до певних слів, то останні часи використовую суто таку богослівську літературу, бо тематика більшою мірою є церковною, тому не вистачає часу навіть. А якщо це зранку до ночі. Я розумію, що ми приходимо. А все ж таки, якась остання книжка, яку ви таку не церковну прочитали? Може, це роман якийсь був, може, якась автобіографія? Ну, загалом, я вже не пригадую з таких світських останню. Важко вже навіть згадати. А хобі у вас є? Чим ви займаєтеся в дозвільний час? Якщо... Я розумію, що зараз його нема, але ж він там, можливо, був якийсь десь час до того, як ви очолили церкву. Ну, загалом, як такого хобі в мене особливого немає. Це навіть бібліотеку, книги я збираю. А також зараз інколи вистачає часу, і до цього часу це прогулятися ввечері, зранку зробити зарядку, бо протягом дня це тільки сидячий спосіб життя. І потрібно трішки на подвір'ї робити зарядку. Рухатися. Ні, вдома так трішки тільки, скільки це можливо, зранку або ввечері прогулятися по території монастиря, а так часу. Люди підходять. Підходять. Що питають? Будуть благословення, запитують, чи це насправді я. Мені інколи не вірять, що це митрополит. Це якась така нетипова ситуація, коли митрополит прогулюється церковним двором для України? Ні, типова, але... Людей все одно дивує. Інколи дивує, да, що можна зустріти на території навіть вільно так будь-який час. Останні 5 питань ми їх всім задаємо. Найдорожча річ, яку ви придбали для себе за останні 5-10 років? А це відповідав в останньому інтерв'ю, відповідав, в вашому виданні, так. Тоді, ну, давайте тоді ми від них відмовимося. На цьому ми можемо. Я дивився якраз так, да, це ж в цьому інтерв'ю я давав відповідь на них. Гаразд, дякую. Дякую вам.